Озброєний напад, залякування, погрози вбивством і чергова рейдерська атака. Так розпочався новий рік для компанії «Росток Холдинг». Це працівники підприємств. Це кадри 3 січня. На них працівники агропідприємства в Глухові намагаються потрапити на свої законні робочі місця. А за це озброєні чоловіки у камуфляжі погрожують їх розстріляти. Всередину не пускають нікого. Усі приміщення ретельно охороняються молодиками у спецодязі зі зброєю. Люди стоять із зброєю. Вони погрожують вбивству. Мені погрожують, я не хочу, щоб на мене цілилися із зброєю. Причому навіть поліцейські, яких викликали на місце події, ніяк не відреагували на ситуацію. А зрештою спокійно покинули будівлю. Стопкор вкотре став свідком рейдерського захоплення «Росток Холдинг». Так зване нове керівництво в супроводі озброєних тітушок зайшли на підприємство і ведуть себе доволі нахабно. Ходять зі зброєю заряженою. А це вже працівники новгородцівського елеватора, які теж не змогли потрапити на свої робочі місця. Уїхали наші, все, сказав не пускати. Так як это ваші уїхали? А ми що, як унівати, или що? Летів собі на робочі місця. Натомість всередину пропускають лише кремезних молодиків у спортивних костюмах. Їх приблизно півсотні, вони старанно приховують свої обличчя від камери. Кількох співробітників компанії зрештою таки впустили до робочих кабінетів, але під охороною так званих тітушок. І лише на кілька годин. Підійшли ребята в їхньому присутстві, я двері відкрив, сів за своє робоче місце. Над нами став, я не знаю, як його називати, тітушка. Інтернету немає, 1С не працює. Будівлі агрохолдингу вишні на Чернігівщині взагалі виявилися опломбованими. Так само несподівано був захоплений і центральний офіс «Росток-холдингу» в Києві. Замовники рейдерської атаки нагнали під офіс компанії так зване силове підкріплення у вигляді тітушок. Свідками неправомірних дій стала знімальна група «Стопкору». Причому представники рейдерів намагалися навмисно завадити зйомці і штовхали оператора. А окрім цього, серед візитерів тоді ми зафіксували люстрованого прокурора Антона Шпиря, який тепер представляє інтереси скандально відомої агрорейдерки Лесі Софієнко. У такий спосіб робота аграрної компанії «Росток Холдинг» була остаточно паралізована. Напередодні новорічних свят відразу на 17 агропідприємствах заарештували майно та змінили керівний склад із порушенням усіх існуючих законів і без відома керівництва агрохолдингу. Керуючись положенням частини 1 статті 19 статтею 21 Закону України про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, далі закон. Ухвалою Харківського районного суду Харківської області від 30.11.2018 року, враховуючи дані, надані прокуратурою Харківської області, тимчасово відсторонити керівників та підписантів наступних юридичних осіб. Рейдерська атака, яка вже триває близько 3 місяців, на групу компанії «Росток Холдинг». Без конкурсу, без оцінки майна, без повідомлення власників про передачу, відбувається внесення змін в реєстр з порушенням цього порядку. А тепер ми пояснимо, що відбувалося насправді і хто за цим стоїть. Отже, усі ці озброєні напади і повний параліч потужного агропідприємства стали можливими завдяки рішенню АРМА. Це Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. З'ясувалося, що АРМА без будь-якого погодження з реальними власниками «Росток Холдингу» замість чинних керівників підприємств призначило нових виконувачів обов'язків. Як би то є, ухвали рішення суду на передачу всіх активів підприємства в АРМУ. Ніхто ніяких документів не пред'являв. Ми і до даного часу не розуміємо, хто знаходиться на елеваторі. Рішення АРМА мені, як адвокату компанії, не надавалося щодо переходу даного майна під іншу особу в управління. Бацюк Леонід Васильович. Він призначений тимчасовим управителем майна «Новорсіверський елеватор». А тепер звертаємо увагу на цікавий факт.
Це рішення про арешт майна та передачу його компанії «Арма» чомусь ухвалював Харківський районний суд. Хоча усі об'єкти компанії розташовані в інших регіонах. Компанія «Росток» – юридична адреса в місті Києві. Усі структурні підрозділи знаходяться в Чернігівській області частково і в Сумській області частково. Чому саме Харків, нам невідомо. Юристи переконані, процесуальні дії не випадково перенесли до Харківської області. Власне, завдяки цьому рейдери і здійснили атаку. Ініціатор цього кримінального правопорушення, які зацікавлені в цьому кримінальному правопорушенню, громадянин Грібов Яків Семенович. Сам заявник Грібов в своїй заяві пише, що він не довіряє правоохоронним органам у місті Києві, він не довіряє судам, які розташовані у місті Києві. А тепер детальніше про вище згадану персону. Яків Грібов – фактично власник відомого горілчаного бренду «Неміров» та великий прихильник Росії. Я за вступлення України в таможенний союз. Саме Яків Грибов написав заяву до поліції, у якій зазначив, що має претензії до власника Росток-холдингу Віктора Купавцева. Після чого мало не усі правоохоронці країни почали захищати інтереси потенційного сепаратиста, навіть СБУ. 17.07.2018 року до єдиного реєстру державного досудових розслідувань вноситься заява громадянина Грибова Якова Семеновича. За нашими інсайдерськими даними, останній раз пан Грибов перетинав кордони з Білоруссю ще у березні 2017 року у напрямку Росії. І назад до України людина із паспортними даними Якова Семеновича Грибова, громадянина України, не поверталася. Ба більше, заяву на Купавцева Грибов написав особисто влітку вже 2018 року. Себто був на території України. І навіть був особисто присутній на допиті. Як це пояснити? Наявністю ще одного паспорта, може, російського. Питання відкрите. Але саме завдяки цим діям на початку жовтня один із найбільших аграрних холдингів, що дає робочі місця і заробіток жителям Чернігівської та Сумської областей, зазнав рейдерської атаки. Нагадаємо, що тоді на бік рейдерів стали майже всі силові структури регіону, навіть із Харківської області. Вийшли люди. В масках представились правоохоронними органами для проведення каких-то слідчих та мероприятий. Ще однією персоною, задіяною у рейдерській схемі, є адвокат Грибова Костянтин Лікарчук. Це він у вересні 2018-го подав позов до акціонерів Росток-холдингу Купавцева і Кияновського щодо нібито звинувачень у шахрайстві. Хоча репутацію самого Лікарчука важко назвати незаплямованою. Колись він працював заступником голови Державної фіскальної служби, але був звільнений зі скандалом з формулюванням «за порушення присяги». Вкрай негативну оцінку діяльності Лікарчука дав тодішній очільник ДФС. Костянтин Лікарчук виявився, я вже можу це констатувати, абсолютно некомпетентною людиною. На жаль, з самого початку роботи він відверто саботував вирішення керівництва, рішення уряду України, Міністерства фінансів. Ще одним фігурантом цієї справи є партнер Якова Грибова Сергій Тарасов. Власне, це його охоронна фірма і була залучена до блокування агропідприємства. А група компаній «Агроспецсервіс», яку очолює Тарасов, це прямі конкуренти Росток-холдингу. До речі, про давню дружбу із цим агробароном Грибов сам розповідав журналу «Форбс» і хизувався, як допоміг другу владнати проблему з генералом МВС. Звісно, наразі запитань у цій ситуації більше, ніж відповідей. Щодо усіх подій, про які ми розповідали у сюжеті, керівництво компанії вже зробило офіційну заяву на своєму сайті. Зокрема, власники Росток-холдингу попередили «Арма» і представників «Агроспецсервісу» про кримінальну відповідальність. Скоро нові президентські та парламентські вибори. Таке враження, що проблему людей вже нікого не цікавить. Тобто всі зосередились на передвиборчій кампанії і планують, як вони будуть її проходити. Але ж дійсно є проблематика, і без втручання вищих керівників держави, оці правоохоронні органи, вони адвокатів не почують. Тим часом активісти стоп-корупції прийшли під офіс «Арма» або у агентстві прокоментували свої дії. Але замість коментаря та відповідної реакції на приїзд громадських активістів, перед нами закрили рулет зсередини, щоб ми не побачили, що у будівлі є люди. Закрите віконце охорони, ми нікого не можемо побачити. Чи міг би до нас хтось вийти зараз? Я вам не можу так відразу відповісти, я зараз передам в приймальню цю інформацію.
Ну, дивіться, я телефонував у приймальню, ніхто не вийшов. Я так розумію, ви з прес-служби могли би вийти до нас? У нас немає прес-служби, я такого відділу немає. У нас лише відділ організаційного забезпечення діяльності керівництва. У нас прес-служби немає. Ну, ось я телефоную за номером, в якому вказано прес-служба. Ну, наразі у нас немає прес-служби. На моє переконання, підприємство на дуже-дуже близькій межі втрати свого основного власника. Шановні аграрії, ви маєте мене зараз просто почути. Ситуація вкрай непроста. На підприємстві працюють іноземні інвестиції. І рейдерів не зупиняє ні жодна гарантія, ні жодні іноземні інвестиції, інвестори. Їм байдуже. Ми, в свою чергу, для того, щоб перемогти так званих агрорейдерів, ми маємо об'єднуватися. І тільки в об'єднанні наша сила. Звісно, ми не ставимо у цій історії крапку. Ми чекаємо на відповідь Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Аби співробітники пояснили нам, яким чином ухвалювали рішення про зміну директорів на підприємствах і чи проводилася перед цим оцінка майна і торги за нього. А Стопкор і надалі стежитиме за ситуацією, і про розвиток подій ми розповімо у наступних випусках.